Почути українську мову у повсякденному житті стає дедалі важче. У великих містах нею практично не спілкуються. Виключення становлять провінційні та значно менші міста, в яких ще шанують рідне слово та не соромляться спілкуватися мовою Котляревського та Шевченка. Обухів, на щастя, теж не цурається української мови. І хоча таке поняття як суржик лишається в списку болючих питань, однак все частіше на вулицях можна почути мову, яка більше нагадує українську, ніж російську. Про свято, яке відзначається 9 листопада, нам розказала Надія Степанівна. 9 листопада ми святкуємо День української писемності та мови. Істинний патріот – це людина, яка віддана своєму краєві. Це людина, кожний нерв якої переплітається з нервом рідної землі. Людина, який небайдужа доля своєї країни. Це той, хто знає, любить і шанує свою рідну мову. Це намагаємося ми виховати і у наших учнів. Саме в цей день, 9 листопада, на уроках вчителі-словесники проводять письмові творчі роботи, різноманітні виховні заходи. Учні до цього дня готують стінгазети. Вчителі намагаються зробити так, щоб кожен школяр пам'ятав про витоки рідного слова, про тих, хто присвятив своє життя розвитку української мови. І діти не лишаються байдужими. Доказом цього може бути вірш, над створенням якого спільно працювали викладач та його підопічні. На одному з уроків української літератури, до речі, сьогодні якраз, ми з дітьми разом склали вірш. Цей вірш ми присвятили українській мові, ну і зараз я хотіла б його прочитати, бо це праця і моя, і дітей. «Ти народилася із вуст народу, і Бог твоє життя благословив. Ти українцям дана в нагороду, і маєш своє місце на землі. Зазнала ти і утисків, і неволі, зазнала переслідувань віки, але твої слова, як дивні зорі, що в небі сяють, їх не загасить. Ти солов'їна, ніжна, казкова, тебе не забуватимуть віки, твоє барвисте, кольорове слово у килим мов вплилося назавжди». Хто знає, можливо, колись цю поезію будуть вивчати на уроках української літератури. Також ми завітали до 4-го А-класу, де нам розказали про те, як взагалі виникли літери. Герої історії – сім'я з древнього племені – мама, тато та донька Ая. Вирішив тато піти на полювання, взяв з собою Ая. Вистежив він здоровенного ведмедя, але тато забув списа удома. Взяв шматок кори, намалював дружині листа. В ті далекі часи всі листи були тільки мальовані. Мама прочитала листа і несамовито закричала. Всі родичі збіглися. Мама їм пояснила, що його чоловіка хоче з'їсти ведмідь. І кожному показали листа. Всі родичі озброїлися та пішли на допомогу. Мисливець, коли побачив своїх озброєних родичів, подумав, що його хочуть вбити, та почав тікати. Біг, біг, поки не натрапив на старця-мудреця. Попросив у нього захист. Після того, як всі все з'ясували, люди древнього племені ще довго сміялися, але найстаріші замислилися, щоб більше не було плутанин, вони вирішили запровадити інше письмо, аби легше було тлумачити. Вони придумали літери. Думали, думали, як же їх назвати. І от побачили доньку Аю. Вирішили, перша буква буде А, а остання Я. Решту літер древні люди придумали згодом. Також діти згадали вислови про рідну мову, розказали вірші та наостанок заспівали пісню. Ми поспілкувалися з Раїсою Григорівною, яка присвятила вчителюванню 39 років. Запитавши, чи спілкуються учні 5-ї школи українською мовою не на уроках, відповідь була наступною. У нашій школі спілкуються. Я не знаю, де в інших школах, а в нас спілкуються. У нас всі вчителі спілкуються і між собою українською мовою, і діти. Я взагалі не чула, що вчителі, наші вчителі, наприклад, спілкувалися російською. Може, там хто російський, там вчителі. За національністю, можливо, а в нас більшість спілкуються тільки українською мовою. Шкільна програма, яка затверджена Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України, на думку Раїси Григорівни, не завжди задовольняє учнівські потреби знань української мови. Як на мене, годин треба більше української мови, особливо це в старших класах. Якщо в 10 класі одна година, то ви собі уявляєте, що можна навчити за одну годину. У 5 класах у нас тут 3,5. Тут ще можна в 5-му, в 6-му, а в старших класах, як на мене, не вистачає. Одної години мало.
Зараз ми чуємо з наших блакитних екранів такі незвичні та не завжди зрозумілі слова, як етер, евро і тому подібне. Ми поцікавилися, як ставляться до таких нововведень вчителі-словесники. Я схиляюся до того, що все-таки це перебір. Ото як чуєш по телебаченню такі слова, мене душа обливається кров'ю. Мені здається, що все-таки якщо карта, вона має бути карта. Ну не мапа, як оце я чую. Я люблю такі українські, гарні, красиві слова. Також 9 листопада за православним календарем вшановується пам'ять Нестора Літописця, який написав повість минулих літ та жив у Києво-Печерській лаврі. Цей літопис – розповідь про зародження та розвиток Київської Русі, в якому історичні факти переплітаються з домислами автора, билинами, легендами та іншою народною творчістю. Такі свята, як День писемності, допомагають нам згадати, що в нас є рідна мова. Українці не можуть консолідуватися, не можуть стати однією нацією, тому що не можуть порозумітися між собою. А про яке розуміння можна говорити, коли український народ не може обрати, якою мовою йому спілкуватися – рідною чи російською. Юлія Кухаренко, Андрій Гузєв, студія БАРТ.